Епідемія грипу оминає Дніпропетровщину. Протягом останнього тижня зими кількість захворювань по області зменшилася на 9%. До лікарень звернулося близько 20 тисяч людей, з них госпіталізовано майже 700. Летальних випадків, на щастя, не зафіксовано. Більше половини хворих – діти. Через це у 57 школах області призупинили навчальний процес. Фахівці не прогнозують погіршення ситуації, але радять бути пильними. У деяких районах все ж таки фіксують високі рівні захворюваності, і підвищення температури повітря може сприяти розповсюдженню вірусів. Найкращий спосіб вберегти себе від грипу – вакцинація. Особливо це необхідно дітям, літнім людям, вагітним та людям з хронічними хворобами. Ні на одній з територій нашої області епідемічний порог не перевищен, тобто епідемії у нас немає. В то же время высокие уровни заболеваемости регистрируются в Вольногорске, в Желтых водах, в Павлограде, в Кривом Рогу, в Каменском, в Томаковском, Софиевском, Новомосковском и Криничанском районе. Надо соблюдать такие вот простые правила, стараться избегать большого скопления людей, то есть ни на какие массовые мероприятия. Часто мыть руки, не касаться руками лица. Если вы видите, что кто-то рядом с вами чихает, кашляет, старайтесь держаться от такого человека подальше.